6 днів на тиждень, по 1,5-2 години, двічі на день виснажливих тренувань і омріяне чемпіонство. Аніта Сагдієва на своєму першому тренуванні після змагань розповіла, результатом задоволена. Я присвячую цю перемогу своєму тату. Багато працювала і дуже приємно, що моя робота вона винагороджується. Тому досягнення вже більші. Своєю перевагою дівчина вважає гру лівою рукою. У тому, що переможе, не сумнівалась, бо, каже Аніта, на корт йшла впевненою у своїх силах. Мені було важко психологічно більше, я думаю, чим по грі, тому що я хвилювалася, але я якби спочатку, як кажуть, то всі бої виграються до їх початку. Тому я відчувала себе досить впевнено, просто психологічно відчувала таку приємну напругу. Аніта згадує, як вперше потрапила на тенісний корт. Тоді не сподівалася та не мріяла про медалі чемпіонату України. Мені було, напевно, десь 4 роки. Мій старший брат займався тут в США, і мене мама постійно приводила, так як я була дуже активна дитина, мене одразу, як тільки змогли, як тільки мене взяли, одразу мене віддали, і я вже десь 4 років, я думаю, дуже багато часу проводила на кортах. Це важко було називати тренуванням, але була якась фізкультура, просто фізична активність, і я вже звикала до цієї атмосфери. Мати чемпіонки Олена згадує, коли вперше почали серйозно та професійно тренуватись. Напевно, десь з 12 років вона почала вигравати такі наші місцеві турніри, і всі казали, ой, є здібності. І десь з 12 років ми почали на це звертати увагу, більше часу цьому приділяти. Вона працювала по 6, деколи навіть по 8 годин на корті. Тобто це от десь 14 років вже почалася така робота. Такі здобутки з тенісу – перші в історії Хмельницького, зазначає начальник міського управління молоді та спорту Сергій Ремес. Таких успіхів в одиночному розряді серед дорослих тенісістів у нас ще не було. Маючи перемогу в минулому році, і сьогодні ми бачимо, Аніта досягла перемоги серед дорослих, маємо надію, що вона затвердиться в складі національної збірної команди України, що їй дасть можливість виїжджати за кошти державного бюджету на навчально-тренувальні збори, на змагання. І це їй також дасть можливість краще готуватися. Аніта розповідає, мріє підкорити міжнародні змагання з великого тенісу. Я планую грати юніорські великі шоломи, я вже по рейтингу з наступного року туди буду попадати. Це прирівнюється, це і є, не прирівнюється, це і є чемпіонати світу, їх 4 в рік серед тенісу. І я планую поїхати туди, спробувати себе там. Катерина Шевчук, Іван Мовчан. Новини на Суспільному. Хмельницький.